Доброго дня, з вами компанія Техформінг. Сьогодні ми знаходимося в Полтавській області і переобладнуємося валку John Deere 1890 з RCM модулем. Ось монітор John Deere, трактор Fendt і RCM. Так, зараз покажу вам далі, що в нас тут вийшло. Трактор Fendt. Собос. Розетка у нас така, тройничок, тому що сівалка теж керується через Собос. Далі RCM модуль встановлений. Захищеному місці, на нього не буде ні гроз летіти, ні дощ. І пішов у нас подовжувач на систему і живлення до електронасоса. У нас електронасос Remco FatBlue з продуктивністю 27 літрів хвилину. Встановлені показники рівня ротаметри. У нас тут 58 робочих органів, один ротаметр на 2 робочих органи. Також одна батарея. Ця батарея йде на задні робочі органи, ця на передні, адже є можливість сіяти або переднім, або задом, заднім рядом. Ось крани перекривають подачу на один чи на другий розподільник. Розводка по рамінну. Відсікачі стоять на кожній секції, на центральній і на крилах. Трубка заведена. У нас зараз покажу. Ось виходить трубка. Прямо на сіневе вже буде вливати добрива. Трохи. Так, заправний кран у нас двохдюймовий, фільтр грубої чистки, насос, система Raven, фільтр тонкої чистки, ось така система. Зараз будемо запускати, зміну відео. Складаємо, перевіряємо, чи шланги нормально проложені, ось такий апарат. Запускаємо, прокачуємо передній і задній ряд окремо. Максимальна норма 120 літрів. Ось 8 PSI. Прокачуємо окремо передній і задній ряд, адже він буде сидіти сою тільки або заднім, або переднім ми робочими органами. Ось такий вилив. Таким чином носиться робоча глибина. А це як добрива густа чи рідка? Яка його густина? Да. 1,3 то що? 1,3 то подумав. А, ну, де тиск трохи більше. Надію. Та й те, що воно не буде. Бо велика кількість.